Повертаємося до розмови з Сергієм Куюном, директором консалтингової групи А95. Пане Сергію, вам слово. Отже, маємо нові податки, вони будуть поступово включатися у ціну. Я думаю, що протягом липня старі запаси будуть повністю заміщені вже новими, тобто з новими податками. І протягом цього місяця будемо мати поступове зростання цін. Найбільше, звичайно, це бензин. Трохи менше буде дизпального. І скраплений газ, я думаю, в межах 3 гривень за літр. І, знаєте, тут от виникає таке закономірне питання. А чи доречно взагалі було зараз повертати оцю норму? Ну, справа в тому, що країна потребує, і державний бюджет потребує грошей. Нагадаю, що виключно державний бюджет України фінансує оборону. Тобто наші західні партнери не дають нам фінансування саме армії. І це принципова їх позиція. Відповідно, державний бюджет потребує грошей, і відповідно держава надала майже більше ніж на рік пільги споживачам, і зараз каже про те, що зараз вона вже потребує допомоги, і відповідно, ну, ми всі розуміємо, що інших джерел надходжень у нас не буде, тобто окрім державного бюджету для нашої оборони. Відповідно, ну, тут треба з розумінням, мені здається, поставитись до цього. І не знаю, як це може когось заспокоює, може ні, але ті податки, які в нас є на пальне, вони у рази менше, ніж в Європі. І відповідно, ну, між тим, ну, податки з пального є дуже важливим джерелом надходжень будь-якого бюджету європейської країни. Пане Сергію, за останні 10 днів ціна оптової закупівлі пального вже зросла майже на 4 гривні за літр. Які от основні чинники вплинули на цей стрибок? Ну, основні чинники – це ті, що ринок, вочевидь, готувався до цієї події. І, відповідно, ну, всі розуміють, що з 1 липня доведеться розмитнювати і завозити дорожче. Відповідно, вже компанія, особливо оптові, вони вже, ну, деякі з них вирішили, що багато хто просто припинив торгівлю, а ті, хто залишились, підняли ціни. По заправних станціях сьогодні буквально я проїхав і не бачу, щоб були якісь суттєві зміни, принаймні у Києві. Я бачу, що ситуація стабільна, і в принципі ми і не очікували, що сьогодні всі прокинуться і побачать нові цінники. На деяких регіональних мережах дійсно останніми днями було зафіксоване підвищення на 1-2, а в деяких мережах на 3 гривні, але це не національні мережі, це невеличкі гравці і ті, які торгували в нижчому ціновому діапазоні. Відповідно, ну, когось там може там ситуація з запасами не дуже, але якщо дивитися на великі мережі, то сьогодні ми взагалі не побачили ніяких змін. А на вашу думку, от взагалі, що зможе хоч трохи от пригальмувати або зменшити вплив податкового навантаження на ціни? Дійсно, ціна на пальне, вона складається не тільки з податків, да, вона складається, по-перше, з закупівельної вартості, а фактично це світова ціна. Тому якщо ми в липні, наприклад, отримаємо зниження цін у світі, то це зможе трошки компенсувати зростання податкової складової. І, по-друге, ще одна складова ціноутворення – це націнка заправних станцій. І я думаю, що от за рахунок цієї складової буде частково компенсоване теж податкове навантаження. Я думаю, що там десь 2-3 гривні на літрі має поточна націнка, вона має знизитись і тим самим зробити це підвищення не таким суттєвим. А як ви от взагалі зараз оцінюєте поточну ситуацію на ринку нафтопродуктів в Україні з урахуванням відсутності регулювання ринку і значного збільшення прибутків трейдерів? І, ну, насправді ми бачимо, що, ну, по-перше, про що сьогодні можна говорити впевнено, це про те, що ми будемо спальні. Тобто за останній рік побудована дуже гнучка, диверсифікована система імпорту пального з Європи. Логістика дуже змінилася у порівнянні з довоєнною ситуацією. У нас сьогодні дуже багато завозиться автотранспортом. Парк бензовозів за рік зростання показав десь на 3-3,5 рази.
І відповідно це теж є елементом безпеки постачань, тому що ну фактично неможливо такий потік машин заблокувати. Тобто будемо спальним. Що стосується націнок, то якщо врахувати всі фактори, які за останній рік змінилися, з'явилися, то не можна сказати, що дохідність роздрібної торгівлі пальним сильно зросла. Тобто, якщо врахувати те, що відбулося падіння обсягів реалізації на фоні того, що, наприклад, витрати заправних станцій, вони не зменшились, а вони навпаки зросли через зростання тарифів, зростання заробітних плат і таке інше. Тому, якщо врахувати всі фактори, не можна говорити, що там якесь суттєве зростання. Дякую вам дуже за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую Це був вам. Сергій Куюн, директор консалтингової групи А95.